Сучасна телепропаганда в Білорусі – це настільки погано, що навіть добре. Генератори божевілля є не тільки в Останкіно. Вони є і там, звідки до нас їхали танки, летіли ракети і де тепер укотре розгортаються військові навчання. Як нас називають «я батьки»? Ви «я батька»? Я батька. Ти, я, ми батька. Після того, як у 20-му році Олександр Лукашенко програв вибори, слідом за білоруськими омонівцями з ланцюга зірвались і пропагандисти. Мир на зломі. Білорусь на передовій. В Білорусі зараз вершиться мировая історія. Здесь рішається вопрос о суверенітеті Європи. Поклонітесь їй, слабаки. Знайомтеся, Григорій Азарьонок, головний рупор білоруської пропаганди. Є без ума маскарнойць, юловір є і не шанто. Свій неповторний стиль Азарьонок відшліфував в авторських передачах на державному каналі СТВ. Що таке авторська програма за білоруськими мірками? Це коли ти можеш молоти всіляку маячню. Без гальм. Буквально все. Головне при цьому – вихваляти диктатора. А я зараз вам покажу, откуда на Білорусь готовилось нападення. Олександр Григорійович, спасибо вам за те, що ви всіх нас защитили. Ви – герой. Ви – наш батько. І другого нам не треба. Його риторика комічна та абсурдна. Європа і Америка, ви смердите. Ви грязь, западная хлипкая грязь, хаміти, сини хама, вож, дрянь. Ви дійшли до самих глубин ада. А деколи шокуюча. У своєму безумстві білоруський глашатай може позмагатися із Соловйовим та Скабєєвою. Рвемося з севера і запада, рознесем Київ ядерними ракетами, а на місці вижженої пустині поставимо 300-метрову статую Путіна. Щодня з екранів телевізора білорусам розповідають страшні байки про українських бандерівців та загниваючий Захід. Аудиторія у пропагандистів чималенька. Близько 43-46% білорусів в якості основного джерела інформації використовують офіційні білоруські медіа. Зрозуміло, що вони дуже піддані цій офіційній пропаганді. Вони не зацікавлені і не мають особливого бажання взагалі шукати будь-яку альтернативну інформацію. Їх влаштовує та реальність, в якій вони перебувають. Їх влаштовують тези про якусь там міфічну стабільність, відсутність війни, більш-менш якусь там впевненість там в завтрашньому дні. Яку здатен забезпечити тільки Лукашенко, такій стабільності Європа лише позаздрити може. Європа, ми бачимо, ти внимательно всматриваєшся в нас. Да, ти зв'язана по рукам і ногам. Да, унижена і розтоптана. Да, окупірована. Но глаза твої ще не заплили гнилью мультикультуралізму і толерації. І ти всматриваєшся в нас. Всматриваєшся на восходящее на востоке сонце. І ти хочеш його. Хочеш Лукашенка. Ну, а як? Ви думали, Борис Джонсон випадково у відставку пішов, а італійський екс-прем'єр Маріо Драгі? Та вони просто конкуренції не витримали. Просто на свалку історії відправляються очередні політичні суперники Лукашенка. Григорія Азарьонка регулярно відзначають, то орден випишуть, то чергове звання. Ми створимо общественную комісію. Ну, наприклад, сопредседателями можуть бути генеральний прокурор, ну і наш глашатай Григорій Азарьонок. Та Азарьонок, хоч і яскрава зірка білоруського ТБ, втім, не єдина. У бажанні догодити самопроголошеному президенту тренується Ігор Тур. Помніться, як тоді виступив Лукашенко? Одних нагнув, других успокоїв, третіх вислушав. І під «спасибо вам» ушов. Була би там вода, ушов би по воді. З початку повномасштабного вторгнення Росії білоруські рупори навмисне нагнітають ситуацію в країні та погрожують населенню нападом України. Те, що заходить в Росії, це ура, там патріотизм, ця там імперські амбіції, воно відкликається в аудиторії, тому що люди там такі і вони так думають. В Білорусі цього немає, від тому на білоруську аудиторію тут більше такий страх, що Україна нападе, НАТО нападе. Поки нам удається стримувати вірогідного противника від применення воєнної сили проти Білорусі. А в превентивних цілях роздають повістки. Время выбора.
Время битвы жизни и смерти. Время мобілізації. Повестки йдуть від Бога. І це ми з вами посміємося. А в Білорусі таке на федеральних каналах крутять. А хочете глянути, що там показують, коли ЗСУ, наприклад, йде в контрнаступ? Вашій увазі кінець березня. Окупанти дають драпака на Київщині, а ще на Чернігівщині та Сумщині. В Білорусі демонструють репортаж з українсько-білоруського кордону. На этот раз тревога оказалась сложной. Местная лесная живность, для которой границ, как известно, не существует, в очередной раз проверила систему охраны. Ну, тепер хоча б зрозуміло, чому білоруські прикордонники не побачили тисячі російських вояк. Але як би Білорусь не намагалась відхреститися від участі у війні, відповідати за агресію доведеться. Карина Вакарєва, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».